Вечір добрий. Сьогодні відео у нас буде трошки незвичайне. Якщо ви помітили, то зараз ви бачите явний пробіл в нанесенні декору, а саме вельвету, на потолок. Бачите, як всюди вже зроблена фактура, да? Є в нас узор, але от в одному місці, раз, щоб показати ближче, раз, і от в другому у нас сталася проблема. З чим вона зв'язана, я, чесно кажучи, не знаю. Не можу вам відповісти так зразу. Але діло в тому, що була погрунтована попередньо сама поверхня, тобто сам потолок. Потім ми його понанесли ротбанд, тобто дали йому відповідний товщини вирівнюючий шар. Після того зачухали, знову погрунтували. Тобто, ну, вся етапність роботи була дотримана. Грунт, шліфовка, знову грунт, знову шліфовка. І, в общем, після того пофарбували, нанесли вельвет. І от коли я наніс, сталося так, що воно просто-напросто вздулося таким пузирком. І цей пузирок мені прийшлося здерти повністю. І от воно здерлося аж до шпакльовки. Тої, яка була нанесена взагалі ще перед цим декором. І не знаю, кажу ще раз, за що чого таке стається. От воно зараз в двох містах мене так вийшло. Слава Богу, що не весь потолок. Але я вам можу показати, як от таку от проблему забрати і як з нею боротися. Наразі вона вже в мене погрунтована, це п'ятнишко одно і друге. Тобто я його пройшовся грунтом і зараз нанесу відповідний слой фінішної шпакльовки. Наносити будемо акрилпут, готову шпакльовку, то в принципі без різниці, але якої фірми використовувати шпаклювальний засіб, але наразі в мене є така готова, то відповідно я скористаюся нею. Зараз, пізніше я вам покажу, як воно все, в принципі, вийде. От я наніс шпакльовку, от так нерівно, будь-як, там досить таки, в принципі, глибоке було вищерблення, думаю, міліметра 3. Думаю, 3-5 десь так. І от я наніс в одному місці, як бачите. Щоб ви розуміли, це десь от середина потолка. Тобто явно воно якраз посередині, не в кутку ніде. І його буде видно. І от друге місце, де нанесено було, так само я наніс. Товстий досить шар. Даю йому висохнути. Скоріше за все, враховуючи, що це вже пізно, воно висохне тільки через 4-6 годин, то займуся тим завтра, пошліфую і погрунтую відповідно. От повертаємося до наших проблемних місць для завершення потолка, які нам створили певні перешкоди. Це ті місця, де відпадала штукатурка, точніше вельвет, який був нанесений аж до штукатурки. От я зачухав його, бачите, от воно все рівненьке, я його вигладив, повністю зашліфував, погрунтував. Тут так само. Я наніс і зашпаклював. Почухав. Просто світло, звісно, погане, щось не знаю. Може, так буде краще, не знаю. От. І тут ще раз тоді вернемося. Зараз, що мені пристоїть, це я ще сюди хочу нанести вельвет декор. По цьому пятну. Як ви бачите, весь потолок уже, от він весь уже зроблений і готовий. Єдині ці два пятна мозолять очі. В общем, зараз ми спробуємо заробити. Покажемо вам як. Так. В общем, готовий потолок. Пошпакльований, висох, погрунтований. От вельвет. Затонований кольор 4.11. Такий самий, як і потолок. Ну і шпатель, безпосередньо інструмент, який ми носимо. От, беру певну частину матеріалу, десь так, вона щось просто буде текти, на шпатель. Взяв, наношу. Єдине, що наношу, я його більше, тобто наношу його не лише на то п'ятно, де воно було, а йду в рознос, тобто стараюся ще й захопити окресність. Так. Єдине, що я взяв досить багато матеріалу, його можна вже зняти, бо там аж стільки мені не треба. І тепер я ставлю шпатель і
починаю гратися, особливо на тих містах, де йде состиковка матеріалу з матеріалом, то є того, який вже висох, і теперішнього нового слоя. Стараємося обрати ребро, тобто ми його розмиваємо, притискаючи максимально гладь шпателя до поверхні потолка. В даному випадку так само і на стіні. Все, я наніс. Зараз хай трохи підсихає, бо... Не все тут зразу можна зробити. Що ми заберемо? Чуть-чуть ще буквально тут у мене є одне місце, яке мені не подобається. І тут теж якесь п'ятнишко чорне. Все, я йому даю висохнути. Дальше. Беру стільки ж матеріалу. Трошки менше і переходжу до другого клітна. Знаю, звісно, тут усе буде видно. Ну, от. Тим не менш, от. Йду в рознос, рухи хаотичні, щоб вони не могли проглядатися, так? І, відповідно, знову розтираю матеріал, розтираю края, не боюся вийти. І навпаки, чим більше я вийду і приглажу, тим менше теоретично його буде видно. Так, ждемо, щоб він підсох. Це буквально нам треба, ну, хвилин дві, може. Тому, щоб не займати весь час, я зараз зроблю паузу і продовжу. В общем, все я доробив. Все закінчено, не знаю. Видно, не видно. Я, якщо чесно, загубив то місце, де іменно воно мало наноситися. Да, можливо, придертися можна буде, да, якщо там придивлятися особо сильно. Але якщо цього не робити, то ну, понятно, що це вже нюанс, який стався безпосередньо не по вині майстра. Це проблема, напевно, в штукатурці, яка виникла. Якщо це доробити, то це спокійно можна. І, ну, не прослідкує. Якщо людина то не знає, то вона то і не побачить, і другі так само на то не звернуть увагу. От воно все дороблено, я особисто, ну, не видно. Воно не виділяється на фоні потолка, взагалі. Специфіка матеріалу така, що воно то просто-напросто не покаже. Воно всюди переливчасте, всюди там воно, да, і грає. Так попало світло, сяк попало світло. Воно, відповідно, його перекидує, але нема яскраво виділеного міста, де от воно було нанесено. Бачите, грається світло, але такого от явного пятна нема. Тобто, де ти я заробляв, а заробляв десь я його от в цьому районі. От, ну, його не видно буде.